Споживач – головна фігура ринку та ринкових відносин. До того ж, особа досить перебірлива, адже хоче придбати товар високої якості за найнижчою ціною. Саме тут її інтереси явно не збігаються з інтересами інших учасників ринку – виробника і продавця, які намагаються виробити і продати якомога більше товарів і за вищу ціну. При цьому часто порушується технологія виготовлення, терміни зберігання, втрачається якість. Тому споживач вступає в боротьбу інтересів. І, як свідчить практика, захист прав споживачів – одна з найактуальніших проблем сьогодні. Як показує досвід у спілкуванні з рідними, близькими, знайомими, ніхто майже не знає своїх споживацьких прав, не може їх захищати та відстоювати. Але це б'є не тільки по гаманцю, а й по здоров'ю і якістю життя взагалі. Аби бути обізнаними, студенти комерційно-економічного технікуму та активісти волонтерського проекту щороку в День захисту прав споживачів проводять споживчий лікнеп. Цьогорічна тема – український споживач у законодавчому полі, система захисту, ризики та виклики сьогодення. За останні роки масштаби нашої волонтерської діяльності, інформаційно-просвітницької, стосовно розповсюдження споживацьких знань, вже вийшла далеко за межі технікуму. Ми проводимо промо-акції в магазинах, ми моніторимо муніципальні соціальні проекти, ми працюємо у школах, широким загалом. Взяли участь в обговоренні і фахівці системи захисту прав споживачів у нашому місті. Цель моя є познайомити студентів і майбутніх працівників сфери обслуговування, вони будуть працювати в ресторанах, підприємствах, торгівлі, з тим, які требування буде наша служба пред'являти при проведенні планових, так називаємо, інспектувань цих підприємств, які документи ми готуємо по ісвідченню наших перевірок. Хочемо ще молодим людям підказати, що каков порядок розрішення спорних вопросов суб'єктам господарювання, які механізми защити. Це в першу чергу самозащита, а вже якщо не виходить, тоді звернутися в органи по защиті прав потребителей. Якщо, наприклад, виникла причина потери качества товара и нужно определить, кто виновен в этой ситуации, или потребитель, или субъект хозяйствования, каковы должны быть действия потребителя. Яна Чеботаренко, Олексій Правицький, «Цей день».